Сьогодні, 30 серпня, в зоні АТО незаконні збройні формування практично дотримувалися режиму припинення вогню з 6 ранку і до 18 години. Вздовж усієї лінії розмежування було 3 випадки порушення перемир'я на Артемівському напрямку. Так майже о пів на третю дня та близько 17 години незаконні збройні формування хаотично зі стрілецької зброї вели вогонь по опорному пункту сил АТО в районі селища Лозове. А о 16:25 поблизу цього ж населеного пункту бойовики били з гранатомету по українських підрозділах. Крім того, на Артемівському напрямку, на тимчасово непідконтрольній українськими військами території, бойовики декілька разів відкривали вогонь між своїми позиціями. О 13:09 наші спостерігачі зафіксували роботу ворожого великокаліберного кулемету неподалік селища Логвіново в напрямку населеного пункту Калиновка. А близько третього дня зі стрілецької зброї невідомі відкрили вогонь у селищі Новоолександрівка.